Вітаю! В етері програми «Співаємо українською». Я нарешті повернулася з відпустки, отже на вас чекає новий випуск. І ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. А герой нашого сьогоднішнього випуску – співак Лауд. Він же Владислав Карасчук. Повірте, ви точно чули його пісні та зустрічали у топ-чартах України. Я знаю, ти була ще не одна. А я знайшов тебе таке життя. Зараз Владу 25 років. Народився співак у Києві, до речі, в сім'ї музикантів. Влад брав участь у багатьох фестивалях та музичних конкурсах. Але найбільшої популярності йому приніс проєкт «Голос країни». Віддав усе, що мав я за ніч. Виядам, у мережі популярності набувають і кавери від Лауда. Чорнобривці із рідного краю. Вона сіяла ти навесні. Був Лауд і фіналістом нацвідбору Євробачення. Кому бути поруч, а кому самотніми? Я викинув в море останні недолік. Якщо Лауд був на нацвідборі, то він знає про Тулу. О, то виходить, я через одне рукостискання до Сергія Дмитровича. Ой, щось замріялось. Повернемось до теми. У Запоріжжі співак зустрівся своїми прихильниками і на питання повідповідав, і селфі з усіма охочими зробив. А у нас для вас ексклюзивне інтерв'ю. Вітаю, сьогодні гість нашої програми співак Лауд. Дякую, що погодилися з нами поспілкуватися. Взагалі вітаємо вас у Запоріжжі. Запоріжжя – це таке прифронтове місто, мало людей хочуть зараз сюди їхати. Як ви вирішили приїхати? Взагалі, які відчуття від міста? Я вирішив приїхати в рамках туру, всеукраїнського туру «I'm Ukrainian», в якому ми намагаємося охопити якомога більше міст України і доїхати до кожного шматочка України. І заспівати своїх пісень, надихнути аудиторію в такий непростий час, дати трохи позитивного настрою людям. Я дуже радий сьогодні бути в Запоріжжі, і це мій, по суті, перший такий великий сольний концерт буде за весь час. Я другий раз в Запоріжжі, і сьогодні доволі таки тихий день. Напевно, треба подякувати нашим військовим за те, що вони роблять все можливе для нашого захисту і для захисту Запоріжжя так само. От. Дуже-дуже цікаво, дуже класно і дуже чекаю сьогоднішнього виступу. Взагалі на тур вирішитися зараз у таких складних умовах в країні – це тяжко. Як ви захотіли поїхати все ж таки в такий великий? В тур ми вирішили поїхати ще з квітня. І насправді для мене дуже символічно, що цей тур – це перший тур в моєму житті за майже 6 років існування проєкту «Лауд». Але це як перезавантаження мене, як артиста, так само і можливість зараз в такий непростий час надихнути людей в різних регіонах, шматочках України і допомогти, змотивувати своєю музикою, дати трохи сил, можливо, натхнення на те, щоб працювати, робити все можливе для нашої перемоги. Якось так. 24 лютого для всіх було шоковим. Коли після цього такого дня ви зрозуміли, що можна починати і треба починати співати, творити далі, якось рухатися? Перші місяці війни не дуже хотілося взагалі працювати, щось робити. У мене було запитання, що буде далі взагалі, як рухатись. Чим займатися? Я розумів, що я хочу продовжувати займатися музикою, але здавалося, що було не до концертів. Але перші тижні війни мої близькі спонукали мене написати щось. Я тоді написав пісню «Stop the War», яка пізніше вже вийшла і надихнула насправді багатьох людей. Це такий, як це правильно сказати, це... Такий меседж зупинити війну не тільки для української аудиторії, а загалом для всього світу, звернути увагу на цю криваву війну. Ну і, звісно, далі я вже трохи повертався в стан музиканта, творчої людини і продовжував працювати, почав робити благодійні виступи, концерти і співати, залучати якомога більше аудиторії, працювати з різними благодійними фондами і допомагати в цій боротьбі. А пам'ятаєте відчуття після свого першого виступу, от за час війни вже?
Перший виступ після початку вторгнення. Це був виступ в студії «Маутоун» у Львові. Це був перший благодійний концерт за час повномасштабного вторгнення. І ми тоді зібрали такий квартирник теплий в студії. Це було десь близько 30 людей, різні медіа. І ми зібрали грошей, відправили їх на полк Азов на той момент. І це було якраз відправною точкою, початком ось цих благодійних виступів. А чи важливо вам взагалі зараз спілкуватися зі своїми слухачами, фанатами? Можливо, вони дійсно вас там якось заряджають? Мене дуже заряджає моя аудиторія, і я, коли я бачу якийсь відклик, там, можна так сказати, якийсь зворотній зв'язок, я розумію, що я роблю це для людей, що я роблю це для когось, тому що це ж не тільки творчість для себе, це творчість в першу чергу для людей, для того, щоб надихати їх на щось хороше, для того, щоб піднімати настрій або, можливо, поплакати під ці пісні. Тому це все робиться для людей, і мені дуже важливий цей зв'язок. Саме тому я стараюся ставати все ближче і ближче до людей, до своєї аудиторії. Я всім стараюся відповідати. Я от зараз не так давно створив телеграм-канал, щоб, можливо, якісь моменти навіть робочі. От недавно там радився, який формат, наприклад, для сторіс там їм подобається. От, і це круто, що є такий от зв'язок. Тобто залучаєте максимально їх? Стараюсь, так. А зараз у нас така лагідна українізація проходить, вже там другий рік пішла. Угу. Чи ви спілкуєтесь у житті українською? Так, я повністю перейшов на українську, і я не пам'ятаю, якщо чесно, коли я останній раз спілкувався російською. Хоча у мене така сама ситуація, як і у багатьох в нашій країні. Я з російськомовної сім'ї. Я до повномасштабного вторгнення спілкувався майже завжди російською, навіть інтерв'ю деякі давав російською. Але ось цей момент після 24 лютого сталася повна зміна взагалі розуміння цінностей. Я зрозумів, що треба підтримати українську культуру, писати повністю українською, розмовляти українською, і тому це сталося якось от все дуже природньо, натурально для мене. Але я ще й переїхав у Львів, тому для мене було дуже легко адаптуватися та в колі людей, які спілкуються тільки, все життя спілкувалися тільки українською, тому в цілому для мене було це дуже легко, і мені це дуже приємно, мені це дуже подобається. Я, чесно кажучи, вже і не пам'ятаю, коли останній раз я от прямо спілкувався російською. А продовжуєте виконувати свої пісні, які були написані до початку війни російською? Ні. Не продовжую і ніколи в програму їх не додаємо, хоча є інколи люди, які просять і приходять на концерти і хочуть почути ці пісні, але я вибачаюся і кажу, що ну, це неможливо зробити, тому що це неправильно. А власні відчуття від цього? Як все ж таки, це ж також ваша творчість, ну такий шмат творчості втрачено. Так, але насправді ось ті пісні, які були написані російською, це було написано в той період, коли я залучав різних авторів в свою творчість, і це не зовсім, не повністю мої пісні, тому всі пісні написані українською, це якраз от ті пісні, в яких я сам висловлююся. Зазвичай писав сам тексти пісень, музику, тому для мене дуже важливо, що і дуже приємно, що я почав свою творчість і основну частину творчості писав саме українською. А що думаєте про те, що зараз взагалі у нас українська музика розвивається від початку повномасштабного вторгнення? Всі почали якось більше творити, більше нести всі меседжі своїм слухачам. А що про це взагалом думаєте? Про ось цю українізацію творчості? Я думаю, що це єдиний вірний шлях для того, щоб якомога далі відкинути агресора, відкинути російську ось цю пропагандистську культуру їхню і все, що пов'язано взагалі з російською музикою, культурою і так далі. А це насправді дуже важливо. Я пам'ятаю, що за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення я зайшов в Apple Music Top 100 і побачив Top 100 Ukraine, і побачив там близько трьох українських пісень.
І мені стало дуже сумно з цього. Я тоді випустив тільки другий альбом свій. І мені стало насправді дуже сумно за себе і за своїх колег-артистів, що і до повномасштабного вторгнення було дуже багато української музики молодої, яку писали, яку намагалися давати великі аудиторії. Але, на жаль, дуже мало людей цікавилося. Цікавилося загалом українською, саме українською музикою, українською творчістю. Крім топових виконавців, скажімо, або легендарних виконавців, які вже були на сцені багато років. От. Тому мені дуже приємно, що зараз в плейлисті Ukraine Top 100 ми можемо побачити максимум 2-3 пісні якихось російських виконавців, які досі у підлітків зараз ще мають якусь вагу, чомусь вони прослуховуються. Але 97 треків з цих — це українські виконавці, молоді виконавці. І це дійсно це неймовірний прорив. Кого можете порадити слухати? Кого ви слухаєте зараз? О, я слухаю дуже багато музики, але я загалом завжди, завжди надихаюся західними виконавцями. Тобто я дуже часто надихаюся європейськими виконавцями, американськими виконавцями. От. З наших виконавців я пропоную слухати цікавих, молодих, стильних виконавців, які дають щось нове. От. У нас зараз є ось ця... ось це зловживання, знаєш, таким патріотизмом музичним, яке не є чимось від серця, скажімо, це вже пишеться під формат. От. Хочеться менше цього і більше слухати дійсно класних, цікавих, унікальних виконавців. Це, можливо, Кола, Роксолана, це, не знаю, багато дуже виконавців, тому є що слухати. Яка у вас була реакція, коли виходили якраз оці як шароварщина по типу там волонтери або Полякова Стрінчер? Це дуже жорстко. Це у мене одразу десь в серці колить. Я не можу. Мені складно це взагалі оцінювати, коментувати, тому що я вважаю, що круто, що стає якомога більше українського саме контенту. І просто в якийсь момент мені здається, що буде відсіюватись ось цей контент неякісний і ставати все більше якісного, професійного контенту, більше дійсно цікавих виконавців, живих виконавців, чесних виконавців. От. Тому треба старатися просто підтримувати от саме чесну музику, тоді шароварщини буде менше. Я думаю, якось так. Сьогодні ми її не почуємо на вашому концерті. Сьогодні не буде її, точно. Звісно. А який головний меседж будете нести своїм слухачам сьогодні? Основний меседж – це сьогодні буде пісня «I'm Ukrainian». Це пісня одноіменна з туром «I'm Ukrainian». Мені здається, це головний, основний меседж кожного українця зараз – це бути українцем, пишатися цим, створювати українське, говорити українською і йти до перемоги. Дякуємо, що зустрілися з нами. Натхнення вам. Дякую. Побачимось на концерті. Свою концертну діяльність зараз Лаус спрямовує на збори коштів для наших військових. У Запоріжжі на концерті співак заряджав слухачів енергією. Співав як свої хіти, так і кавери. А зараз ми і вам пропонуємо трохи насолодитись атмосферою. На цьому все. Слухайте українське та додавайте вітчизняну музику до своїх плейлистів. Побачимось у наступному випуску.